Одеський припортовий завод може залишитися без пожежної охорони. Про це репортеру повідомили власні джерела. Йдеться про можливе розформування пожежної частини, що обслуговує територію підприємства. Рятувальники поки що цю інформацію не коментують, кажуть, питання не вирішено. Наразі ведуться перемовини на різних рівнях щодо цієї ситуації. Керівництво ОПЗ у свою чергу розповідає, утримання пожежної частини було повністю покладено на них. За словами заступника гендиректора припортового, щомісячні витрати сягали близько 1,5 мільйона гривень. Через фінансову кризу на заводі наразі не можуть оплачивать послуги пожежников. Речь идет о временной проблеме с оплатой услуг пожарной части. О том, что пожарная часть должна находиться, ну, безусловно, вопрос не поднимается. Вопрос о том, чтобы стимулировать и все-таки быстро прийти в новые договорные отношения, где ОПЗ не будет донором этой части, а все-таки все будут принимать в этом участие. Пожежна частина, крім ОПЗ, обслуговує ще декілька підприємств, зокрема місцеву філію адміністрації морських портів, морський торгівельний порт Южний, зернеперевантажувальний термінал «Буріваж» та «Дельта Вілмар», на якому нещодавно сталася масштабна пожежа. На думку керівництва ОПЗ, справедливим вирішенням питання є розподіл фінансування частини між усіма підприємствами. Вопрос сейчас идет заключение договоров соответствующих. Я думаю, что в ближайшее время эти договора будут подписаны. Сегодня на моменте существует проблема с тем, что есть разрыв в выплате компенсации по содержанию этой пожарной части. Но на пожарную безопасность это абсолютно пока сейчас не влияет, потому что есть требования, которые выполняются на заводе, есть обязательства все-таки пожарников там на выезды.